нами є на скайп-зв'язку Юлія Тайра, Паєвська, парамедик, звільнена з полону буквально кілька тижнів тому. І справді за Тайру переживала вся Україна, і не тільки в Україні люди, а ті, хто її знали. І я от, знаєте, більше так про вас навіть дізналася від нашої колеги, журналістки Марії Шиманської. Вона знімала фільм про Андрія Гергерта, бійця, який, на жаль, помер. І вона з вами тоді зустрічалася в Маріуполі, наскільки я розумію, спілкувалася для інтерв'ю. І Марічка надзвичайно переживала особисто, коли дізналася інформацію про те, що ви в полоні. І те, що ви зараз вже з нами і можете навіть давати інтерв'ю, це прекрасно. Скажіть нам, будь ласка, як ви себе почуваєте, як ви загалом от, і морально, і фізично, наскільки зараз вже прийшли і повернулися до, ну, до звичного життя, наскільки це воно реальне от в цих умовах? Вітаю. Рада всім. Ну, може, не всіх. Тобто, скайп-зв'язок не дозволяє мені бачити, але рада. Почуваюся вже майже нормально, але лікарі ще наполягають. І закінчили. Ми трошки налагоджуємо зв'язок, тому що трохи нам зле чути, але зараз будемо пробувати ще, чи чути нам пані Юлію. Раз. Угу. Ніби добре. Слухайте, ну ви, напевно, не можете розповідати оці всі подробиці, як вам там було, як вас тримали, але все ж, знаєте, цікаво почути, напевно, і нашій аудиторії, ну, наскільки складно перебувати в полоні цих російських фашистів? Це, очевидно, було найстрашніше випробування. Так, ми зараз налагоджуємо звук. Я думаю, що це дуже важливо. Всі наші глядачі, я впевнений, очікують подробиці Тайри. Як взагалі от хронологічно відбувалося від початку, коли вона потрапила у полон, і до того моменту, коли вона опинилася вже на контрольованій українською владою території? Там ведеться слідство, я знаю, що багато чого вона розповідати не може, але точно якісь речі нам розкаже, як принаймні, скільки цих людей далі залишається ще в полоні, тому що, наскільки я знаю, вона була в Донецькому СІЗО, і це якісь окремі камери, в яких було по кільканадцять жінок, і їм там навіть не дозволяли сідати протягом дня, вони мусили стояти. Тобто, розумієте, це як якийсь концтабір, про який ми там читали часів Німеччини, так? І там спати в певні години, потім вони прокидалися і мусили стояти. Ну, це ж просто щось неймовірне. І те, що це таке відбувається, і те, що ми про це все говоримо, ці бойові дії, показуємо ці фотографії, минуло 4 місяці цієї повномасштабної війни, а для мене це все досі, ну, якась така, знаєте, сюр, в якому ми вже просто до якого ми не те, що звикли, ми просто от в ньому живемо. Але інколи от воно мене реально вибиває з себе. Важливо відзначити щодо Тайри, це те, як було сприйнято саме у російському суспільстві. На жаль, ми мусимо слідкувати за нашим ворогом і за пропагандою, яка, зрештою, ми розуміємо, це, що саме російська пропаганда є одним з найбільших винуватців того, що відбувається на території нашої держави, адже саме вона накрутила тих самих військових, які готові йти і вбивати українців абсолютно ні за що. Це було сприйнято як зрада. І тут ми маємо віддати величезний респект українській владі, яка змогла цю операцію провернути. Знаєте, консерви повідкривалися навіть ті, які з часу війни намагалися якимось чином зробити вигляд, що вони за Україну. Зокрема, там такі блогери там на ім'я, на еш прізвище, кому треба, той дізнається. Вони там просто розводили якусь неймовірну зраду, як це так, Тайра, яка причетна до Азову, і вона звільнена. І саме під час звільнення і після звільнення Тайри, от особисто в мене десь в глибині душі перевернулося все, і я справді є приводи вірити тому, що той наказ скласти зброю на Азовсталі був вивіреним, і українська влада чітко знала, що вона робити. І наступне підтвердження – це ще 144 звільнених.
де також були представники полку Азов. І взагалі це відбувалося, ну просто наші спецслужби творили дива, їм величезна подяка, тому що буквально за день до цього російські високопосадовці казали, що взагалі треба припинити будь-які обміни і не міняти українців ніяким чином. І потім через 24 години оці всі пропагандисти якось так жалюгідно відпрацьовували свій номер, що, мовляв, ну ви ж розумієте, ви от підіть і скажіть матері того російського солдата, що ми нікого не можемо обмінювати. Так, це нормальна позиція другим темпом, але спочатку ж було, що там Пушилін казав? Пушилін казав, що це псевдокерівник псевдо-Донецької Народної Республіки, що, можливо, взагалі треба когось страчувати. Але бачите, українські спецслужби працюють, і мені здається, що якраз ми маємо в першу чергу на них сподіватися, тому що ці звільнені обличчя, так, це багато травмованих наших хлопців, але попри, можливо, навіть біль, ми бачимо на їхніх обличчях щастя. І в нас є от коротеньке відео, якраз сьогодні з'явилося одного з бійців з Маріуполя, захисників, і він розповідає, як до них ставилися в полоні. Це, до речі, цікаво, давайте подивимося. Отже, до нашої гості Тайра, ще раз кажемо вам доброго вечора. Будемо сподіватися, що нарешті ми вас будемо чути, тому продовжуйте просто на тому, на чому зупинилися. Перше, я хочу привітатись, шановне панство. Я рада, що ви мене запросили. Дякую. Почуваюся я практично нормально. Лікарі зробили неможливо за короткий строк. Вони мене перевели в нормальний стан. Дуже дякую спеціалістам. Розкажіть про перебування у полоні, ну те, що поки триває слідство, те, що ви можете розповідати, от від моменту, коли потрапили, як відбувалося з відкритою інформацією, тому що ми цілком розуміємо те, що зараз задача нас усіх працювати на те, щоб були звільнені усі, хто є зараз у полоні. Саме так. Те, я не можу багато речей озвучувати, можу сказати, що це було найстрашніше випробування мого життя, це безперечно. Я ніколи більше не попаду в полон і зроблю для цього все, що зможу. А що вам давало сили триматися там? Тому що, знаєте, навіть ну, вистояти весь цей час, і от ну, це дуже складно, я можу собі уявити. Я просто бачила частинку вашого інтерв'ю, яке ви давали Deutsche Welle, і ну, подробиці там справді жахають про ці умови перебування, що там були ще жінки з вами в цій камері, так, Донецького СІЗО. Розкажіть нам трошки більше, можливо, для нашої аудиторії теж. Це був фінальний етап мого перебування в Донецьку, у Донецькій СІЗО. Там дійсно були надважкі умови утримання. Ми могли тільки спати вночі, сидіти могли тільки на спеціальних таких лавочках, куди всі 22 жінки не могли поміститись, ну, максимум ну, 6, може 7, якщо худенькі. Тобто всі інші мусили стояти або рухатись це в день. Вночі мусили спати. Хочеш ти спати чи ні, ти просто лягаєш спати. Ми не отримували жодних якихось речей. Тобто в тому, що в чому мене прийняли, в тому я й пішла з СІЗО. Це один комплект білизни, тюрмуха, там якась футболка, фліска і все. Я не мала нічого, абсолютно, навіть зубної щітки і пасти. Ну, насправді, в порівнянні зі всім іншим, це практично нічого. А що вони казали? Вони провадили якийсь діалог взагалі з вами? Тому що ми знаємо, що про вас там цілий фільм вони зняли, де називають вас нацисткою. Ну, зрозуміло, вони там повернуті на цих нацистах в Україні. Всі, хто має стосунок до України, це для них нацисти. Якось комунікували вони це? Тобто вони, ну, вони реально так думають, чи це просто от в них вони відпрацьовують те, що їм каже робити їхня влада? Мені здалося, що якась частина з них – це свято віри, а якась частина відпрацьовує. Вони вимагали, аби я себе оббрехала,
аби я визнала якісь там дурні звинувачення. Я на це не пішла, це мені дорого обійшлось, але жодного слова, ну, тобто я їм не дала шансу і доказів жодних. Ну, їх і не могло бути, тому що я нікого не вбивала, я просто парамедик. Як я винесла все це? Ну, по-перше, я дуже стійка психологічно до впливів. Це через спорт. І фізично я витримала, я думаю, через те, що я якраз була на етапі підготовки до участі у змаганнях Invictus Games. Ви, напевно, чули, звичайно, про них. А це ігри, які засновані принцем Гаррі. Це всесвітні ігри для поранених військових. Я дуже пишалась тим, що я є членом команди. І, ну, на жаль, мені не вдалося взяти участь, але серцем я була зі своєю рідною країною і, звичайно, з хлопцями на змаганнях. Тобто я не мала жодної інформації, звичайно, про Invictus, взагалі про ситуацію на Україні, але я відчувала, що все буде добре і Україна тримається. А от час доходили, як це сказати, шматочки такі інформації з ЗМІ російських і ДНРівських. І я розуміла, що фронт не рухається, тобто вони просто нічого не можуть досягти цією своєю махіною і цією своєю міттю. І я пишаюсь своєю країною. А от скажіть, а як ті жінки, які з вами були в цій камері? Тому що, ну, зрозуміло, що, можливо, ви справді сильніші просто і духом були, і морально підготовлені ви весь час, поки триває війна в Україні, ви в тій історії, а там, певно, є різні, ті, які, можливо, і просто були цивільними мешканцями. Ну, тобто, там є цивільні люди? Абсолютно цивільних, наскільки я пам'ятаю, не було, але були військовослужбовці таких мирних професій. Це бухгалтери, діловоди. Тобто жінки, котрі жодного разу не стріляли в житті, навіть коли вони були на полігонах, вони просто ту зброю брали до рук, може робили пару вистрілів і все. Вони були не підготовлені, але найголовніше, їх психологічний стан був страшний через те, що не було жодної інформації про сім'ю. Тобто нам нікому не давали з'ясувати, в якому стані сім'я, в якому стані їхні оселі, батьки, діти. І жінки тримались, але постійно плакали і надсильно нервували. Через те, звичайно, психологічний такий атмосфера така була не дуже сприятлива для життя. Взагалі, перебування в полоні не розраховане на те, що ти виживеш. Саме в цьому є проблема. Я би хотів з вами, знаєте, на яку тему ще поговорити. Про те відео, яке ви знімали, будучи на території Азовсталі. Ми зараз десь здогадуємося, але десь там через роки ми зрозуміємо, що це і буде той, ми впевнені в цьому, той героїчний епос українського народу, того, як він протистояв навалі Російської Федерації, того, як він самостверджувався вкотре як нація і показував всьому світу, що Україна є і буде, і має бути сильною. І це буде одних, ну, на мій такий суб'єктивний погляд, я не історик, але мені здається, що багато з тих кадрів, які, власне, ви зняли, стануть, знаєте, такими історичними і будуть справді вартими того, щоб їх реконструювати в якихось фільмах про героїзм українців. Але це буде після перемоги, зрозуміло. На ваш погляд, то те, що відбувалося на Азовсталі, те, що робили наші захисники, що робив Азов, яке місце воно має зайняти в українській історії? Ну, по-перше, я хочу сказати, що я не була на Азовсталі. Я в Маріуполі, так. В Маріуполі на території військового госпіталю 555-го. Я займалася сортуванням поранених, тобто я приймала тих, кого привозили. Я також виїжджала на допомогу пораненим цивільним,
і військовим забирала з першої, ну, з першої лінії, коли була в тому потреба. Бо загалом наші морпіхи і Азов зазвичай добре справлялись з евакуацією. Другу частину питання вашого, нагадайте мені, будь ласка. Оборона Маріуполя, яке воно має зайняти місце у історії України? Тому що ми ж розуміємо, що якби от не ця героїчна і довготривала оборона Маріуполя, то зовсім по-іншому би розвивалися, могли розвиватися військові події на території нашої держави. 100% і це є велика перемога, але перемога не зброї, а перемога духу. І ми ж з вами розуміємо, що війна ведеться не зброєю насправді, а війна виграється в серцях і свідомості людській. І оцей образ героїчного опору буде жити в віках. Я вибачаю. Перепрошую. Я думаю, що це так. Тайро, от ви сказали, що вас якраз і тримало там, знаєте, те, що чули якісь звістки про те, що і фронт не рухається, що Росія не просувається, там би хотілося, де їй би хотілося просуватись. І, ну, зрештою, та така звитяжність українців вас тримала в силі. І зараз дуже багато людей, українців, ставлять собі запитання, коли це все завершиться, скільки ще довго буде тривати. Є частина людей, які, в принципі, покинули Україну зі зрозумілих причин. Це і жінки, і діти, які рятували себе і своїх дітей. От що ви їм можете сказати? Знаєте, ви пережили дуже важкий етап свого життя, і, можливо, більшість людей точно з таким навіть приблизно не зіткнеться. От що ви для себе винесли? І що можна нам з цього теж почерпнути? Ну, то, що це було найважче, це правда, абсолютно. Я нікому не пораджу опинитись в такій ситуації. Тим, хто виїхав, тим, хто не може взяти зброю до руки і піти на захист батьківщини, я можу порадити тримати оборону у соціальних мережах і постійно доводити нашу правоту. Бо ця війна є несправедлива. Ми ні на кого не нападали. І наша справа абсолютно правдива. Я думаю, що в цьому є сила, бо сила є в правді. І кожен може долучитися і стати солдатом соцмереж, давати інтерв'ю. Я зараз дуже активно даю інтерв'ю саме через те, що я вважаю, що я буду більш корисна в цій якості, аніж я взяла би медичну сумку і поїхала на фронт. Там я врятую, може, 10, може, сотню життів. А так я можу врятувати Україну, бо війна закінчиться раніше, бо Всесвіт побачить і почує мене. Я дуже на це надіюсь. І дякую вам за вашу роботу. Дякую.